Українська сторона назвала умову для початку переговорів з Росією. Чи означає це, що Київ піде на діалог з Путіним? Давайте розбиратися. Україна буде готова вести перемовини з Росією, але за умови, що російські окупаційні війська підуть з української території. Про таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю італійському виданню. Водночас очільник МЗС наголосив, що переговори з нинішнім російським президентом Владимиром Путіним неможливі. Далі цитата. Ми можемо вести переговори з Росією після виведення їхніх військ і наших земель. Але не з Путіним. Ця мета може бути досягнута за допомогою міксу війни та дипломатії. Наші генерали займаються першим. Їхнє завдання – спонукати росіян до відступу і переконати, що краще говорити, ніж воювати. Кінець цитати. Він зазначив, що вести переговори з Путіним неможливо, тому що той скоїв надто багато злочинів, сказав буквально наступне. Є й інші дипломатичні способи вести справи опосередковано, але нам зрозуміло, що ми ніколи не зможемо побачити Путіна і Зеленського за одним столом. Кінець цитати. Запитання, чи можна розпочати переговори до видання російських військ, Кулеба відповів. Це залежить від обставин. Ми не віримо росіянам на слово, жодна розсудлива людина не повірить. Перед виводом військ ми хотіли переконатися, що це серйозно, а не фінт, щоб потім повернутися та атакувати. Я розумію ці питання та їхню логіку, але не можу дати однозначних відповідей, тому що їх не існує. На карту поставлено життя мільйонів людей. Нагадаю, днями телеканал CNN написав, що останні оцінки західних чиновників – є помітною зміною в порівнянні з оптимізмом на початку контрнаступу. Ці посадовці кажуть, що ті очікування були нереалістичними і тепер сприяють тиску на Україну з боку декого на Сході, щоб розпочати мирні переговори. Ба більше із урахуванням можливості територіальних поступок. Путін чекає на це. Він може пожертвувати тілами і виграти час, сказав один із американських посадовців. А ще деякий час назад секретар РНБУ Олексій Данілов заявив, що до перемовин з Росією Україна наполегливо схиляють представники деяких країн. Нагадаю цитату. Зараз просто йде таке нагнітання ситуації для того, щоб скоріше посадити нас за стіл переговорів на умовах Росії. Зараз запущено дуже велику кампанію з цього приводу, дуже багато пропозицій з різних країн. Але майте на увазі, якщо президент ухвалить таке рішення і ми будемо про щось розмовляти, це буде лише на умовах нашої країни. Ніхто національні інтереси здавати не збирається, як би цього не хотіли представники деяких країн. Я нагадаю, за мирні переговори з державою-агресором виступають так звані прибічники РФ. Про це говорив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Про те, що треба домовлятися, заявляли і представники Китаю. А ще президент Бразилії Луїс Інасу Лула. Також моя особиста думка, що до повного виводу окупаційних військ з території України говорити з Кремлем немає про що. Друзі, напишіть, до речі, ваші коментарі, як вважаєте ви, і, звісно, ставте лайк і підписку, нам буде приємно.